Управлінням архітектури, регулювання забудови та земельних відносин міста відповідно до законодавства було проведено громадські слухання щодо детального плану території, обмеженої вулицею Незалежності, вулицею Ольги Павловської та прибережною захисною смугою річки Сріблянка з метою розміщення садибної житлової забудови. Відповідно до законодавства та рішення міської ради, замовником розроблення цього детального плану є управління архітектури. Регулювання забудови земельних відносин міста. Розробником у нас був є ФОП Чебиряк Юрій Вікторович. Ця містобудівна документація, цей детальний план був переданий на розгляд засідання архітектурної містобудівної ради при відділі містобудування та архітектури Черкаської районної державної адміністрації. І 22.11.23 року він був розглянутий і схвалений без зауважень. За цей час, за цих 30 днів громадського обговорення, пропозицій зауважень від громадськості до проекту детального плану не надходило. Учасникам громадських слухань про деталі плану вищеназваної території розповів начальник управління архітектури. Вулиця Незалежності, Ольги Павловської, річка Сріблянка, прибережна смуга. У нас є садибна забудова існуюча. Детальним планом пропонували сформувати ще ділянки з цієї сторони під забудову садибну, забезпечити ці ділянки під'їздом. Крім цього, сформувати дві ділянки для громадської забудови. У нас генеральним планом передбачена ця забудова. І забезпечити також їх під'їздом і відповідно до норм стоянкою. У нас сформовано три земельні ділянки садибні, три будиночки, один зблокований, один окремо стоячий, і дві діляночки під громадську забудову. Зліва в нас об'єкт торгівлі, справа пропонується там запроектувати на першому поверсі об'єкт громадського харчування, і на другому поверсі невеличкий мотель. Діляночки, відповідно, сформовані за межами прибережної смуги, ось прибережна смуга. Збільшена, відповідно, скоригований генеральний план за рахунок зеленої зони. Тут була зелена зона. Добавились три ділянки під садибну забудову. Тут у нас все передбачено, мається на виду громадська забудова, передбачена генеральним планом. На громадських слуханнях були присутні представники інвестора цього проєкту. Учасники засідання поставили декілька уточнюючих питань. Як результат проведення громадських слухань було зазначено відсутність зауважень, тож вирішено подати його на затвердження міської ради.